Звична для всіх ялинка на Соборній площі встановлена не буде. Про це каже Юрій Любаров, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Ми розуміємо, чому. Тому що головна ялинка – це ярмарничне містечко, це велика купа людей, це свята, що сьогодні є невчасно. Тому і ми з вами зараз знаходимося на Соборній площі, яка пуста, і, на жаль, така буде, я сподіваюсь, ще недовго. До повномасштабної війни у місті встановлювали кілька ялинок, однією з яких була найбільша – на площі Соборній. Сьогодні ж ситуація інша, говорить Любаров. Святковий настрій ми будемо створювати. В різних куточках міста будуть проходити невеличкі концерти святкові, починаючи з 6 грудня і до кінця грудня, аж до Нового року. У 2022 році пам'ятник Святому Миколаю, обкладений мішками із піском, в Каштановому сквері перетворили на ялинку незламності, прикрасивши іграшками. Феномен ялинки незламності – це таке, що відбувається тільки раз. Воно не може бути повторюватися, Це така була народна ініціатива, це була така ідея від наших працівників, і ми це зробили. Після завершення святкувань всі іграшки були передані до Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Минулого року до музею надійшла колекція іграшок з ялинки незламності. Це більше, ніж 2000 предметів. Вони були в різному стані. Світлана Романенко каже, на іграшках – побажання, підписи, малюнки. У деяких іграшках – заховані листи. Багато хто не бачив цієї ялинки, і тому доречно, мабуть, щоб побачили люди, які не бачили цих іграшок, їх хоча б в музеї. Тепер іграшками з ялинки незламності прикрашають різдвяне дерево в музеї. За перемогу в новому році сподіваємося, що все це здійсниться. Ми чекаємо на відвідувачів в краєзнавчому музеї. І сподіваємося, що вони побачать ці іграшки, вони дуже такі символічні для Нового року. Тому що тут є побажання, які ми сподіваємося, що вони здійсняться. Відкриття новорічної ялинки відбудеться у дитячому містечку Казка 6 грудня. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.